баню в день прийшов, траву збирати пішов. У Бердичеві купальське свято. Всі бажаючі спостерігали за ним у парку імені Шевченка. Це свято – це зустріч води і вогню. Дівчата в старовину плели віночки, лежали туди якісь свічки і запалювали, пускали по воду, шукали своїх наречених. А хлопці разом з дівчатами святкували це, пригали через, стрибали через вогонь. Це було дуже цікаво. Я в свої часи теж в селі якби пережила це і було дуже приємно. А те, що у нас в місті проводиться цей захід, дуже приємно і вже декілька років це проводиться. Да? Дуже гарно, мені подобається. Дякую. Холодний вітер та не зовсім сприятлива погода не завадили глядачам насолоджуватися цікавим дійством. Розігрітися у запальних польках їх запрошував духовий оркестр заводу «Прогрес». Разом з дітьми та дорослими танцювали левеня та клоун. У сонячну купальську ніч глядачі мали можливість потрапити разом із ансамблем народного танцю «Радість». Свою творчість також представили дует скрипалів та вихованець Одеської музичної школи Олександр Мурашко. Справжньою прикрасою свята став виступ ансамблю народної пісні «Бердичі». «Ой, заграйте, музиченьки, буду танцювати». Присутні оплесками зустрічали улюблених виконавців. Свято Івана Купала, як ми знаємо, дуже давно шанувалось. Викликає дуже такі емоції, цікаві у нас. Ми сидимо з подругами, нам весело. Але дуже, на жаль, що, як би сказати, наша молодь зараз не така, як би нам хотілося. Багато хто не підтримує це свято. Нам навіть навіть немає 5000 вінки пустить на річку, ніби сидимо і дивимося. Взагалі чудове свято послухати. Не аплодують люди, ми аплодуємо, сидимо. На цьому святі я присутня в перший раз. Я прийшла своїм чоловіком і з дітьми. Пользуюсь случаєм, я хочу побажати всім бердичевлянам перш за все здоров'я, удачі і всіх благ. Якраз ми прийшли і попали на свято, на концерт. І пользуючись нагодою, я хочу всіх бердичевлян запросити на слідуючий рік на це свято, на свято Івана Купала. У парку все готове для початку головного найвидовищнішого етапу купальської феєрії – запалювання вогнища. З давніх давен слов'яни вірили в те, що кидаючи в магічний вогонь весь непотріб, вони позбудуться темних сил і стануть по-справжньому щасливими.